Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми з вами знову разом на телеканалі М-Студіо в програмі «Духовне джерело». Як завжди, ми з вами зустрічаємося в понеділок ввечері для того, щоб порозмовляти на якусь із духовних тематик, які, можливо, є навіть для чогось і для когось проблематичними. Але сьогодні у нас така незвична буде тема. Ми будемо говорити про те, чим живе, зокрема, церква. Тобто більш інформаційна, більш наглядна. Будемо вам розповідати про те, як все-таки на приходах ви можете знайти якусь підтримку, якщо вона вас цікавить. Зокрема, сьогодні нашою темою буде тема «Робота на приході з молоддю та сім'ями». І допомагатиме мені розкрити цю тему протоиерей Василій Онисько, який є головою Мукачівського молодіжного братства, а також заступником голови сімейного відділу нашої Мукачівської православної єпархії. Добрий вечір, отець Василій. Добрий вечір, отець Василій. Радий вас бачити в нашій телепрограмі. Отець Василій, ви не так давно сам були молодою людиною, були студентом, навчались. І є молодою, але я маю на увазі, що ви були ще без сана, так? Тобто ви не так давно, як прийняли сан, стали священником. І зараз з благословення нашого владики відповідально займаєтесь, несете свій послух в Мукачівському кафедральному соборі, який на площі Федорова, з молоддю та із сім'ями. Я пам'ятаю вас молодим юнаком, пам'ятаю, як ви ще приходили ввечері і у нас на зустрічах молоді в Ужгороді перебували постійно, яким ви були активним. Ось, і пам'ятаю про те, як також ваша сім'я утворилася завдяки цій молодіжці. Так? Ваша матушка була теж активною учасницею нашої молодіжки, тому, в принципі, у вас є особистий досвід. Що можете сказати взагалі про цей формат роботи на приходах з молоддю та сім'ями? От взагалі ваша думка, він доцільний? Як він саме функціонує? Ну, скажімо так, що молодь – це така рушійна сила якоїсь роботи чи якоїсь середи. Знаємо, що є такі вперед дорогу молодіжі, так знаємо, такі є такий совєтський ще, да, другу молодим, можливо, пізніше говорили такі заклики. І, відповідно, молодь, вона займає таку важливу нішу у суспільстві, позаяк є та життєдійна така енергія, є бажання. І виходить, що цю молодь якось треба підтримати. Підтримати, дати їй направлення. Зазвичай на приходах, на літургії, в наших храмах є богослужіння уставні, є відповідні порядок, і тому якісь такі бесіди, якісь неформальні, зачасту дуже важко провести. Тому от і багато чого якби саме по собі напросилося. Допитала молодь з однієї сторони, і молоді, фактично, теж бувші, теж молоді, і, ще скажемо, не в сані священники колись, ну, вже, скажімо, вже з якимось невеличким уже багажем, зустрілися. Це буквально так і проходить перша зустріч. Нас дорікають про те, що ми, крім того, що молимося, більше ніяку роботу не робимо. Да, якраз, мабуть, сьогодні ми показуємо те, що є в нас формат позабогослужбових зустрічей, так, де кожен може, в принципі, зустрітися, почути, що його цікавить, познайомитись, поспілкуватись. І що саме головне, мабуть, сьогодні, да, то для молодої людини, якщо не заповнити ту нішу, про яку ви сказали, молода людина є дуже енергійною, кудись треба дівати енергію, то ми потім бачимо в результаті такі хибні якісь
відклонення від загальнолюдської моралі, як там молодь впадає в якісь там відчаї сильні, там в комп'ютерними іграми надзвичайно велика залежність, чи навіть наркотиками і так далі. Тому, звісно, добре, що є такі зустрічі, але все-таки як має молодь можливість себе реалізувати на них? Що ви можете сказати? От приходить молода людина, і є в неї бажання, десь є енергія якась, да? Вона вірить в Бога, але десь щось не розуміє так, як треба. Що ви там робите з ними і як допомагаєте їм себе реалізувати? Ну, в першу чергу, скажімо так, на приході, як буває у нас, наприклад, буває, що приходить молодь в храм, ти помічаєш цю людину і запитуєш, ви як ви маєте бажання щось, ну, побувати на молодіжці, у нас є молодіжка, є у нас так, так і так. Буває, що знайомиться, один одному переказують. Ну і коли вже людина приходить, вже саму людину ви якби настроїте, що ви частина цього зібрання, ви маєте, подавайте ідеї, ми будемо їх коригувати, пропонуйте, що ви би хотіли, як би ви хотіли. У нас є відповідні якісь напрямки, є відповідні якісь нахили, якісь плани на рахунок, але дуже добре, що коли і вони щось участвували і запропонували, наприклад, форму проведення чи бесіди, чи навіть якоїсь роботи соціальної. Тобто будь-яка робота, яка їх зацікавить, якщо це можливо і з матеріальної точки, і такої фізіологічної, да, то тоді вже фізичної, да, так, то тоді вже можна щось реалізувати. Ну, конкретно, ну, це, наприклад, відповідні такі бесіди, діалоги. Це найперше. Тому що хочете винести щось із свого серця, туди, по-перше, ну, треба щось внести. Якісь знання хочете винести, треба їх спочатку туди загрузити. Якби. І, відповідно, добре, то якщо вони повірені вже в церкві священнослужителям, тому що, ну, самим буває, далеко заходимо. Так? Зачастую так. Ну і потім вже практичні якісь такі моменти. От сьогодні праздник Миколая вчора, так? Святитель Миколая, 19, так? 19-го. Давайте поучаствуємо у цьому святі всі. Зробимо подаруночки якісь, принесемо, привітаємо дітей. Тобто все таке ж старайся, щоб було живо. Давайте кудись поїдемо. Пропонуйте, йдемо на Козани, от актуально теж тепер цього року. Йдемо в гори. От. Відвідаємо дитячий дом, запропонуємо їм поїздити по паломниці, якісь поїздку організувати. І ви також знаєте, що це багатьох зусиль коштує, тому що хто працює з тим, він приблизно знає, як це непросто організувати ці і зустрічі, і буває, що і хворі діти, як важко у цьому середовищі, в одному приділив увагу, другий вже у кутку вже щось там, ну, якби ревнує. Да? І виходить, приходиш і тому увагу, і тому увагу. Ну, це так в загальному про все. Да, в принципі, ви досить докладно розповіли, чим відрізняється така зустріч від такої, скажімо, для всіх знайомої церковної школи для дітей, да, де дітки просто приходять, слухають там якісь розповіді священника. Ось, ну і максимум там якісь декілька виступів, там чи поколядують, чи на Миколая якусь сценку зроблять. То тут, скажімо, великий такий спектр діяльності, да, відкривається, як ви згадали, і відвідування будинку-інтернату. Так, я знаю про те, що ви, зокрема, з молоддю частим є гостем в цьому закладі і зустрічаєтеся з тими дітками, які там змушені перебувати. І, до речі, як налагоджується от там така спільна робота, скажімо так, яка користь для одних і для других, що ви можете про це розповісти? Ну, скажімо так, що до недавна, ну, буквально рік тому,
ми приходили тільки покалядувати і воскресні на Пасху Христову. І нам якесь було ніякого, що от ми прийшли і так острілялися і пішли. І нам вже в своїх привітаннях ми обіцяли їм, що хотіли би з вами бачитися частіше. Ну і вже хотіли то реалізувати в життя. Домовилися із цим директором, він дозволив приходити на третю годину кожну неділю. Бо що у них на дві години там у них сон є ще обідні. І ці зустрічі наші, по мірі можливості, з Волою братства, якщо ні, то дівчата самі, чи хлопці в місті там щось можемо купити, їх, щоб так це чисто символічно принести, порадуватися з ними. Ну і кажу, їм цього не треба. Якраз що соціальну роботу якась то замічено було, що на інтернати і на дома престарілих, якби якась увага, що це таки звертається. І гріх казати, що там до них ніхто не ходить. І з боку і влади, і інших якихось закладів. Але от якраз помічено було, що їм не вистачає іменно цього спілкування і цієї любові. Тобто те, що кожен із нас може почувствувати, відчути в себе вдома, відчути від своїх дітей, як вони того потребують, от якраз цього не вистачає. Ну і зрозуміло, що по мірі можливості ми хотіли трошки з ними зблизитися, іменно брати до уваги іменно цей фактор. Правда, ви можете свідчити і про те, що від таких зустрічей не тільки, скажімо так, вихованці цих закладів отримують користь, але і сама молодь. Не можна сказати, що ми їх експлуатуємо. Так, бажання йде від самої молоді. І я думаю, що тут якраз той момент, коли, наприклад, людина сама в депресії знаходиться, молода, так, і вона думає, ой, в мене стільки проблем, і як їх вирішити, і коли вона приходить в подібні заклади, бачить людей з більшими проблемами набагато, думає, ну, то моя проблема, це, в принципі, ще й не проблема. От є люди з реальними проблемами, і, в принципі, допомагаючи іншим, знову ж таки, гасло виконується, допомагаєш в першу чергу собі, так? Що можете сказати про цей фактор? Що молодь саме черпає звідти? Ну, однозначно, і по собі відчуваю, і бачу після цього молодь, як горять очі. І це не можна купити, не можна розіграти, чи це якось підробити. Воно виходить, що порівняно свої почуття, то вони такі, як після літургії, після причащення. От якраз дійсно Господь заповідь любви до Бога і заповідь до ближнього свого, Він поставив на рівні. І дійсно це прочувствувалося у таких домах. Казало бися, нічого не робиш. Казало бися, нічого великого, до яких не прикладаєш зусиль. Ну, просто так потискаєшся, якісь питання тобі зададуть. І бачиш ту потребу, ту отдачу. Тому що буває так, навіть і по школьним дітям таким, яких є батьки, десь бувають такі зустрічі, чи навіть і по своїм дітям, да, таких, що, яких є батьки, то десь вони не вміють того цінувати. Не вміють цінувати, які якби розбещені. Тут вже відбувається все навпаки. І братчики, на рахунок братчиків, ну, тобто, або молоді, вона дійсно теж почерпає такий неоцінену таку практику здобуває іменно відносин між людьми, ставлення до свого ближнього, найменших із братів, так? І ціна теж росте, ціна дружби, ціна любові дійсно до свого ближнього зовсім росте. Отець Василій, ми стільки говоримо про, скажімо, вже таку більшу діяльність, але мало сказали про те, як все-таки реалізуються ці зустрічі, так? От молодь, яка нас, наприклад, дивиться зараз, да, вона слухає про те, як виходити в будинок інтернат, але, можливо, їй більше цікаво все-таки, ну, як відбувається та зустріч, куди можна прийти, що там на тій зустрічі відбувається. Можете про це розповісти трошечки докладно? Ну, була в нас практика зустрічі різна.
якщо брати воскресну школу, то вона збирається іменно по суботам, тому що вже в неділю збирається братство, і дітям підходить іменно так, на 10-ту годину, тобто такий і не дуже ранній час, і не дуже пізній. То у нас зустрічі відбуваються по неділям, було й серед тижня, але трошки не виправдало свої очікування, тому що позаяк робота, загружений тиждень, після вже роботи вже і сил немає. Ну, залишилося воскресіння. Також, вроді, загружене, але по заповідям знаємо, що цей день присвятити Богу треба. І так я б запропонував, що він дійсно вже провести його максимально вже з великою користю для своєї душі. Тому на 6 годин кожної неділі після вечірньої богослужіння збираємось при храмі, позаяк. Це теж така одна з особливостей. Батьки, відправляючи своїх дітей, знають, що храм – це місце, де чомусь хорошому научить. Хоча можна на слово повірити, але там поїхали. Там. Це більш переконливо. Більш переконливо, да, вже храм. І самі братчики приходять, вже згадував цей момент, приходять, перехресться, помоляться. То й на вечірню прийде. Тобто ще один раз лишнього не буває, помолитися Богу і прикластися до святих ікон. І отак стараємося молодь теж цінувати і молоді час, тому що знаємо, що багато кому на роботу потрібно йти, комусь у школу. І до половина так восьмої, а потім чайпіття. Недавно таку практику встановили, закріпили людей, які відповідають за кружки, за печенюшки. І, відповідно, нас вгощають чаєм. І там ще продовжуємо, щоб бесідувати. Розкриття теми так коротенько, на минут 40. І потім питання, і по ходу питання, і потім вже. Є якийсь табу на таких зустрічах? Якісь запрети? Так. Да. Один запрет може бути. Це от не християнська якась поведінка. Чи... А саме у можливості там диспуту, задавання різних питань? Стараємося так, якщо це, скажімо так, не соблазничі, якось не навредить один одному, то такі питання... Дійсно, відповідати на них, але вони здебільшого так відповідають, запитують на одинці. Якісь такі особисті питання. Після, виходить, ще дубль номер 2 або по скриптум після братства. Молодь, яка щось там має таємне, таке потаємне, вона задає вже на одинці. І то ще, виходить, може ще 15-20 минут пройти. Після зустрічі братства так на тижні молодь якось пересікає себе, як ви розповіли, там відвідуючи будинки там, і так далі. Але мене цікавить більше, як вона дозвілля проводить. Да? От не якусь таку соціальну роботу, там є якісь, наприклад, прецеденти, коли футбол грають спільно, коли, не знаю, той же пікнік якийсь проводять там, чи ще щось можете, щось таке подібне розповісти, якщо воно є? Є, однозначно, що я, тому що я, як кажуть, такі заняття, якби буднічні, да, але дуже важливі для зростання кожної духовної людини. Але є й таке дозвілля. Одного разу було, на жаль, одного разу, є в нас така, була в практиці, зібралися в кінотеатр, пішли. Сіли молоддю. Це відповідно зимній період, коли не можна щось. Якісь пікніки устраювати, то ми вже цю нішу намагаємося заповнити іменно таким. Все в планах і вже раніше, ще до мене, знали на лижі піти покататися. Зі мною були на ковзани, що вже згадувалося в програмі. Пікніки, як вже говорив, це саме розповсюджує такий від дозвілля, тому що це набагато легше організувати.
Бо якщо, наприклад, вже похід гори, то це вже треба якесь спорядження, хоча б рюкзак, там, обув, автобус, там десь далеко поїхати. Але погодьтесь, під час таких зустрічей молодь неабияк зближається, так? Однозначно. І коли тут хлопці, дівчата, то можемо до наступного етапу перейти нашої програми про сім'ї. Можуть утворюватися в майбутньому навіть сім'ї, так? Є такий прецедент? Я думаю, що багато з дівчат, вони якраз і одно з цілью є приходу, так? Приходу, так. Тому що гнуде молоді дівчині чи молодому хлопцю, який, скажімо, не відвідує, не ходить на дискотеки, старається таке благочестиве життя вести, де їй зустрітися ще, крім от на таких зустрічах. Ну, в храмі можна там подивитися, ну, а як познайомитися, як розмову завести. Ну, це, багато якраз, таких випадків є, коли сім'ї утворюються? Багато. Вже, ну, кажу, за 15 років існування братств, ну, на кожен рік мінімум одна-дві пари. Це показник. А скільки, до речі, зараз учасників братства? Таких постійних. Так. Постійних 20. Ага. Постійних які 20, регулярно відвідують? Які регулярно, так. 15-20. А тепер зимній період їх треба трошки більше. А відношення хлопців до дівчат? Відношення? Ну, так, як до дівчат? Я маю на увазі процентне відношення. А, відношення? Тобто скільки їх пополам, вони 50 на 50? Чи? Я би так сказав, 20 на 80. І 20 це? Це 20 хлопців. На жаль, тенденція... Взагалі така загальна зараз, так, що так, дівчат є більше. Так, наскільки знаю, у вас також молодіжці. Навіть в загальноосвітніх школах діти от відвідують, обі дочки, і в обох класах там футбольні команди не спостерігаються, да, на жаль, в класах. Ну, поки мало дуже хлопців, а дівчат багато. Ну, я не думаю, знаю, що чому. І причина того, що жіночий футбол з'явився не на пустому місці. Тож, тепер більш багато футбольних команд жіночих. Колись були тільки чоловічі футбольні команди. Як ми згадали, шановні телеглядачі, це справді така унікальна можливість є прийти на такі зустрічі, які проводяться в нашій єпархії. До речі, проводяться не тільки в Мукачеву. На офіційному сайті нашої Мукачевської православної єпархії ви можете в розділі «Молодіжки» побачити, де ще проводяться по районах, в яких селах навіть такі зустрічі, в які години, в які дні. Там є контактний телефон, з ким можна зв'язатись, запитати про більш детальну інформацію, яка вас цікавить. І туди прийти, звичайно, не тільки для того, щоб там, ну, чи послухати ту же лекцію, чи щось нового дізнатись, чи щось запитати, чи щось зробити, як ми сказали, але навіть із такою ціллю, щоб познайомитись і, можливо, в майбутньому утворити сім'ю. Це дуже така прекрасна можливість. Чому? Тому що робиться багато проєктів, під час яких люди пізнають один одного з кращого боку. Та? Тому що достатньо навіть поїхати з одною людиною в якесь паломництво. Та? Це, до речі, теж ми забули сказати, але це регулярно робиться, мабуть, в наших молодіжних організаціях. Новий рік тепер якраз. Люди їздять чи в Почаїв, там, чи в Банчени, це Чернівецька область, чи в інші якісь місця. І при таких от поїздках, зокрема, або якихось інших заходах, люди добре пізнають характер іншої людини. Да? Людина там не може просто тихо прийти, посидіти там, як на зустрічі, там якесь питання задати, да, і піти додому. Тут відкривається дійсно здібності, тому що десь треба і на стіл накрити, хлопці бачать, ага, дівчина стоїть, чи там активно допомагає, там той же хліб нарізає і так далі, оцінюють з різних сторін. Так само хлопців зразу видно, що це за хлопець, чи філософ, чи в нього руки на місці, там, наприклад. Чи своє слово. Да. І це дійсно прекрасна можливість, тому ми всіх, якщо нас зараз чують такі молоді люди, в яких є такий намір, то ми запрошуємо на такі зустрічі. Отець Василій, все-таки ще хотів би вас запитати таке питання. А як же світогляд цих молодих людей формується на таких зустрічах? У нас є така ціль – формувати такий світогляд. Вони приходять, так, ми їм щось розповідаємо. Тобто, для чого це робиться? Дивіться, псалмопевець Давид говорить, що зі строптивим розвратишися, ну, недокладно так, нечистивий будеш. Тобто, в чому ти ростеш, в чому зростаєш, де знаходишся, відповідно,
ти як тут мучник або пекар, працюєш із мукою, ти не можеш не загрязнитися. Тобто оце частичка цієї благодаті і все-таки ж касається серця. І людина і вольно, і невольно десь, вона своє світогляд релігійний, такий правильний світогляд, формує на основі цих тем, які життєво важливі. В основному бесіди касаються Євангелія. Тобто були, є багато довільних таких тем, і вони по ходу питання життєво важливі для кожного рішаються, але в основу наших бесід таких і зустрічей Євангелія. Тобто Євангелія – книга життя, так? Біблія, Євангелія, зокрема. І тому ці воскресні Євангелія, які мене чують на проповідях, їм багато чого, можливо, десь не зрозуміло. Ставляться в голову угла, і вже по ним людина, я думаю, формує такий каркас. Вже потім можна наростити. Ну, хоча це все ж таки буде недостатньо. Розумієте, то, що недостатньо буде, тому що життя, воно ще розставляє, що ви бачите, що в практиці не так ото просто. Ну, ми їх попережемо, говоримо за те. Тому, що... І це, до речі, дуже добре, коли двоє молодих людей потім об'єднуються в сім'ю, так, в них є спільний світогляд, це саме головне. Так, тому, що є зараз... центр. Ми зараз бачимо проблеми, коли статистика нам розповідає про те, що дуже багато сімей розпадаються. Да? І головна причина з тих розпадів – це якраз те, що у людей різні світогляди, різне бачення проблем там, і так далі. Так. Тому, дійсно, як ви кажете, якщо в кутку наших цінностей буде Христос, в центрі нашого життя буде саме Він, і від цього буде базуватися інші орієнтири, то і молодим людям буде краще знайти собі спутника чи спутницю життя і потім будувати з ним своє життя. Можу, наприклад, привести такий приклад до цієї теми. От, всі знають, кажуть, терпіння вам. А от як у життя реалізувати? От церковна людина, вона знає, що Господь сказав, терпінням там, стяжить, ну, про терпіння говорив Христос, да? Претерпів до кінця, от спасен буде, наприклад, да? От, а не церковний чоловік, він скаже, а чому я маю терпіти? Чому я йому маю терпіти? Тобто, сходяться два такі погляди, от ти знаєш, що якщо однакові, заради Христа терпимо. Терпимо один одного заради Христа. І той так каже, і той так каже. Господь дав таку заповідь, Господь нас об'єднав, Господь таїнство вінчає, не знають про вінчає, знають про брак, що таке. І все, і на основі того, там кошки шкребуть всередині, то треба простити. А чому я маю прощати? І так далі, і так далі. А якщо один не церковний, і чому я маю йому терпіти? Правильно ви сказали про ті речі, що дійсно, коли людина, ну, скажімо, слабо воцерковлена, так, то вона дійсно не розуміє, для чого їй потрібно жити за такими євангельськими принципами, як терпіння чи послух там в сім'ї, чи інші якісь речі. І ми розкриваємо справді людям на наших зустрічах більш детально, що таке от любов. Да? Бог є любов, і любов неможлива без жертви. Так? І якщо жертви не буде, а хто тоді має жертвувати? Чому я там? Да? І ми теж розповідаємо про те, що в кого більше любові, хто мудріший, той і більше жертвує, так, той більше показує. Тому що сьогодні як, в принципі, да? Любов це сприймають як саме влюбленість таку, закоханість. А що таке, яка різниця між любов'ю і закоханістю? Закоханість – це коли на собі, да? Це егоїзм. От мені подобається там фігура цієї людини, мені подобається там інші якісь речі в ній. І це для себе, так? А любов – це коли ти живеш ради цієї людини, ти, забуваючи себе, жертвуєш собою. Тому ми часто кажемо, що справді молоді люди, які вирішили повінчатись, тобто попросити у Бога благословіння на своє життя, щоб Бог своєю благодаттю покривав їхні немочі і так допомагав їм ставати справжньою сім'єю, а це така благодать дається саме в вінчанні, так? Щоб оці люди, якраз ми їх називаємо деколи героями. Чому? Тому що це героїзм, себе забувати
від себе забирати і жити ради когось іншого. Сьогодні це, на жаль, в світі це не можна побачити аналогів, так? Світ через ті ж фільми, інші якісь передачі пропагує інші цінності. І тому ми маємо таку статистику, так? На жаль. У різному контексті йде сприйняття іменно сім'ї і подружжя. От якщо, наприклад, взяти на церковну сім'ю, от, жениться, щоб отримати щось. Так, получити від того якусь машину, дачу, є тьоща, там все багатство. А церковний чоловік, знаєш, себе присвятити, в жертву дати сім'ї. Так. Тобто вирвати частичку в себе, дати жінці, дітям. От, це хрестоношення, в першу чергу. От в такому контексті ми говоримо молоді, що от ви не думаєте, та, радості будуть, невідмінно будуть радості. Але за цими радості, скільки стоїть скорбей, скільки носить цих проблем сімейних, ви будьте на то готові. Ви не бійтеся. Господь управить, дасть вам сили. І ви щасливо будете, коли ви то все через то пройдете. Но спочатку труди. Часто теж молоді люди не розуміють, що таке справді християнська свобода. Та? Вони думають, слово «свобода» – це от роби, що хочеш, що заманеться. Ми прекрасно розуміємо, от навіть чітко в сім'ї це видно. Якщо кожен почне робити, що хоче, то що з цього вийде. І тому ми пояснюємо, що насправжня свобода – це свобода, коли людина вільна від своїх гріховних страстей, так, які заважають їй жити. Ну, наприклад, от п'янство, да, це така банальна, скажімо, страсть, по якій добре видно залежність людини від неї. Да? Коли це всі бачать. Да? Людина, яка п'янствує, вона рідко себе такою признає, це унікальні випадки. Вона буде казати, та ні, я так, в принципі, як всі там. Да, випиваю, але особливо нічого нема. Але сама від цього страждає страшно, тому що проблему вона не вирішує, через яку починає займатися пияцтвом, навпаки, тільки збільшує її. Так? Не тільки фінансово, але і проблема збільшується в моральному плані. Ось, і що це за свобода? Да, ти вільний, ти можеш пити скільки хочеш, але відтоді до чого тебе це тебе призведе? Ти призведе до того, що ти будеш раб алкоголя. Да? Все рівно, визнай, тому що ти не будеш могти, само слово ключове, залежність. Так? Тобто така тебе свобода приводить до залежності. То яка це свобода? А в християнстві, в Євангелії, да, вроді би навпаки кажеться, ми тут призиваємо терпіти, там, само себе обмежувати ради когось. Вроді кажеться, нема свободи, але в кінці, коли людина починає так жити, вона бачить, що вона справді свободна. Тому на що може відмовити. Якщо гріховних страстей вона все-таки не буде мати, вона буде обмежуватись навіть тим же п'янством, да, то вона не буде залежна від цього. Ось, а гріх якраз він нас і поробщає таким низменним якихось там таким емоціям. Там, да, і тому, дійсно, шановні телеглядачі, ще раз вам нагадую про те, як дуже добре, що при наших храмах розпочинається така активна робота. Вона тільки, на жаль, розпочинається з молодями, з сім'ями. Вона буде поширюватися і далі. Надіюся, в кожному населеному пункті вона буде проходити, який є в нашій єпархії. Ось, що ти, Василій, хотів запитати, тому що, можливо, ми когось зацікавимо, і людина захоче прийти. Так? От є сімейні люди. Ми говорили про молодіжні зустрічі, є сімейні люди, да? Є в кожного свої проблеми, це факт. Ідеальної сім'ї нема, потрібно сім'ю будувати на тому, що притираєшся один до одного. Да? І часто виникають такі питання з вже практичних сторін, як в тій ситуації поступити, як так бути. От що ви плануєте, я знаю, тільки розпочинається це, да? Але які у вас плани все-таки про те, що як таким сімейним людям можна приходити, чи на ці клуби сімейні, не знаю, як їх назвати, які будуть, що там планується робити, і якщо можна от про це трошечки ви добре сказали, що дійсно тільки розпочинається ця робота, тому що, на жаль, ми констатуємо факт, що є тільки розводів. І видаємо благословення так на другий шлюб. І якраз Господь дарував таку думку, що дійсно треба робити так, щоб не треба було благословення ці видавати. І дійсно попередити ці розводи. Де воно потрібне? Де робота потрібна починатися. Я так розумію, якраз продовженням цих молодіжних зібрань є шлюби. То якщо ця молодь, вона підготовлена якось, їм і надалі
дійсно потребується, як ви говорили, притірка. І надалі десь потрібно якесь руководство. Будемо чесні, нам самим не вистачає того руководства. І ми десь теж слабі, ми не є духовними великими людьми. Але якісь такі практичні моменти, якісь, які набуваються в процесі ісповіді, в процесі підготовки до проповідей, да, хоча б такі теоретичні, вони якісь є. І тому, коли люди зустрінуться, обміняються думками, коли, це важливо навіть навіть так, як ви кажете, один між одним, якщо от, ці люди зустрінуться між собою і кажуть, вже як буде вона називатися, то вже... Час покаже. Час так, покаже, але... як вже бо у нас теж братство спочатку було, тепер ми їх називаємо молодіжками, тому що братство і слово братчики. Ну, братчиків, бачите, 20%, на жаль. Ну, молодіжка, да, молоді люди. Тому ці зібрання, я думаю, вони будуть актуальними, а також при храмі, я думаю, їх... При храмі це так звучить, люди, мабуть, розуміють, що це прямо в церкві, але... Доречно, мабуть, сказати, що це є спеціальна кімната в церкві, так? Де люди сідають за стіл, там подається той же чай чи кава, і люди в такій неформальній, такій невимушеній атмосфері спілкуються. Так, так. Я думаю, що ці теми вони будуть відрізнятися від молодіжних, тому що молоді люди, вони не зададуть тих питань, які виникли в сім'ї. Пов'язані з тими ж дітьми, там, виховним процесом. У них більше такий погляд на сім'ю, весь такий романтичний, такий заоблачний такий. А тут реально проблема. Картина все розкрилася, всі очки зняли, і всі один одного побачили, і як з тим жити. От тут якраз проблема... У сім'ях, я думаю, є всіх. Хто каже, що в нього нема проблем, це або лукавий, тобто неправду говорить, або святий вже. Я думаю, так. Для того, щоб підбити все-таки підсумок і щоб тим, хто нас дивився, було більш зрозуміло, про що ми говорили. Можливо, хтось зараз тільки включив екрани і нас бачить. Два такі ключові питання. Як церква все-таки допомагає розкритися, реалізуватись молодій людині? Перше питання. Ну, в першу чергу, церква, вона відповідає, дає ту пищу або духовну, яку людина, кожна душа людини, яку потребує. Вона є тим дороговказом, так, є тим орієнтиром. І саме важливе, то що орієнтир, а і повіряє. Тобто, якщо є тим індикатором, так, її духовного стану. Її духовного стану, її... Тому що без вне церкви – не спасіння. Тобто людина може собі там і морально якось високо жити, і казати, що вона дуже хороша така людина, але все-таки церква, глава церкви – Христос. Ідеал є Христос. Якщо людина прийде, увидить, ближе познайомиться, вона побачить, вона далеко не ідеальна. І це людині якраз відкривають, от, при ісповіді, при такому покаянному житті, от людина, церква допомагає цій людині розуміти, хто вона насправді. Повертаючись ще до цього питання, часто є бар'єр у людини прийти в церкву. Да? Можливо, нас такі слухають люди. Що ви їм порадите? От колись, я думаю, ви теж особисто, ви чомусь, мені так здається, теж мали такий бар'єр, можливо, з власного досвіду, так? Багатьох людей складається таке враження, що священники, попи, то такі якісь неприступні люди і якось із другого тіста, або що, щоб запевнити тагачів наших, це такі звичайні люди, які носять духовний сан, носять благодать Духа Святого. І Господь по Євангелію дав їм в'язати і рішити. Це відрізняє простих людей. Але вони такі самі люди, вони всі відкриті для будь-якої людини. І в першу чергу це є пастир і слуга. Слуга, який, відповідно, служить Богу і людям. Тому що розуміння цього дасть людям якось ближче наблизитися до пастирів.
Друге питання ключове, про яке ми говоримо, скажімо, такий короткий вже бліц. Да? Як все-таки сім'ям можна буде знайти якусь допомогу в церкві? Ще раз, якщо можна, короткий прогноз того, як воно має бути і куди можна звертатися? Ну, при кожному храмі. Я думаю, що раз відповідальний вже за цю роботу, то однозначно відповідати треба вже за конкретні дії. Відповідно, робота, я так розумів, перед вінченням, яка в нас і проводиться. Ну, це нового нічого нема. А вже якщо є такі якісь проблеми, то, відповідно, у такому теоретичному, на теоретичному рівні ми щось можемо при храмі, а вже коли, скажімо, такі більш духовні, глобальні якісь проблеми, ми інколи відправляємо їх в монастир. От. І я думаю, що при храмі, в кафедральному соборі ці зустрічі, якщо були би бажання, дійсно, тих молодих сімей. І хотів би порекомендувати нашим телеглядачам. У нас є такий інформаційний ресурс, який називається Kipol.net, або знайомство під церковним куполом, знайомство і в прямому змісті цього слова. Це соціальна мережа така церковна, де можна зареєструватись. Це, до речі, є інформаційною сторінкою сімейного відділу, в тому числі, де будуть розміщені всі ці центри, де будуть такі зустрічі проходити при храмах. Але крім того, можна спілкуватись і поза храмом. За допомогою цього ресурсу є рубрика «Поставити питання священнику» або «Священник онлайн», де молода людина або інша людина, якій цікаво щось запитати священника, може задати своє запитання і отримати на неї відповідь. Ну, і також дізнаватися більш інформаційно все-таки, де, при якому храмі вже що діє, або молодіжна організація, або сімейний якийсь центр. І, звичайно, або туди завітати, або туди перезвонити, там буде теж контактна інформація. Або взагалі бачити про проекти і акції, які проводяться у цих напрямках в нашій єпархії. І при бажанні допомагати їх реалізувати. Ми тільки будемо раді цьому, так, отець Василій? Все-таки, якщо повертаючись до самого міста Мукачево, де ви відповідаєте за цю річ, то потрібно сказати, що така робота проводиться при кафедральному соборі. Це площа Федорова, 5, так? 7. Це в центрі міста, де звертатися до отця Василія Онисько, так? Тому що там так, є два отця Василія. Є багато священників, отець Василій, Єрема, так у нас теж полюбляє молодь з ним і молоді сім'ї. Але ви є відповідальні від владики за цю роботу, тому, думаю, слід звертатись саме до вас. І ви однозначно так приділите увагу, яка буде потрібна, і час знайдете для тих людей. Це й до того було. Просто тут звісно. Говоримо, що якби цю роботу організувати вже так у такому, в якомусь вигляді такому. Так. Хотів би всім побажати, хто нас дивиться зараз, саме такого життя, як ми тільки що сказали, вільного від гріха, свободного в Христі, такого, який базується на чітких моральних орієнтирах в цьому житті, щоб ви будували, якщо ви сімейна людина, так свою сім'ю, виховували своїх дітей. А підростаючому поколінню та молоді, якщо вас цікавить питання, де знайти свого спутника, спільного з таким світоглядом, як я, то щоб ви теж звертались до тих організацій, які діють при наших храмах. Ми вдячні вам за те, що ви завжди з нами, що ви нас дивитесь, за те, що ви кожний понеділок знаходите час і вмикаєте свої екрани саме М-студіо і нашу телепрограму «Духовне джерело». Зараз на екранах будуть виведені адреси електронної скриньки, яка діє в цій програмі, куди ви можете надсилати свої запитання або номер телефону, куди будуть приходити ваші смс-повідомлення напряму. І обов'язково в цих програмах, коли вони будуть записуватись, ми на ці ваші питання будемо надавати відповіді. Це питання, підкреслю, не тільки тих питань, які ведуться у передачах, тобто не тільки тематичні питання, це можуть бути будь-які питання, які вас хвилюють, які стосуються вашого духовного життя. Дякую, що ви були з нами. Ми надіємося на те, що ви завжди будете з нами. І залишайтесь Христовими. До побачення.